Я хочу надати слово сьогодні нашим гостям, які люб'язно погодилися з нами сьогодні зустрітися. Це директор, ще раз представляю, директор мовної школи Володимир Олександрович. Попрошу вас до слова. Розкажіть, будь ласка, з вашого погляду, скажімо так, потенційного роботодавця, і оскільки у вас вже працюють наші випускники, чи задовільняють вас наші випускники, які у вас працюють на роботі? І, можливо, які якості, які компетентності ви хотіли би бачити от в наших студентах, в тих потенційних випускниках наших, або потенційних у тих колегах, яких ви могли би приймати до себе на роботу? Можливо, щось нам потрібно додати, щось забрати, щось удосконалити. От ваш погляд як роботодавця. Будь ласка. Доброго дня ще раз всім, хто приєднався. Насамперед, які якості потрібні? Це знання мови. Тобто, на перше, що звертаємо увагу, це рівень знань. Також комунікабельність, це теж така якість. Також потрібно знаходити підхід до кожної дитини, тому що здебільшого ми працюємо індивідуально, і одні люди сховані, одні легше йдуть на контакт. Тобто, потрібно відразу знаходити себе і дитину, знати, як себе поводити. Тобто, ну і я завжди ставлю на цей рівень, клієнт завжди правий. Тобто, старатися, щоб клієнт від нас пішов завжди задоволений. Людмила Леонідівна Станіславова, декан гуманітарно-педагогічного факультету, кандидат філологічних наук, доцент. Приєднується також, оскільки ця наша спеціальність існує саме на факультеті гуманітарно-педагогічному. Будь ласка, Людмила Леонідівна. Дякую, Наталія Володимирівна. Володимир Олександрович, приємно вас бачити. Ми з вами знайомі вже, але і в такому форматі ще поспілкуємося. Я все-таки хотіла ще раз поставити це питання, яке Наталія Володимирівна з самого початку перед вами ставила. У вас працюють викладачі, у вас працюють і наші випускники. От ми б хотіли почути, може, ваші думки, зауваження щодо того, що найбільш потрібно нашим вашим працівникам, так, у вашій сфері. Власне, для того, щоб ми мали більш чіткі орієнтири щодо того, яких практичних навичок потрібно нам надавати нашим студентам. Ну, зокрема, наскільки їм потрібно володіти от такими психологічними знаннями, методиками для того, щоб спілкуватися з тими учнями, з якими їм належить спілкуватися. Наскільки їм потрібно володіти, може, комп'ютерними технологіями, так? Чи ви пропонуєте своїм учням якісь дистанційні чи змішані технології навчання, чи для вас наразі така проблема не постає? Ну, що б ми ще хотіли знати? Наскільки глибоко потрібно знати нашим студентам культуру, скажімо, польської мови, так? І нарешті, як ви дивитеся на те, що ми пропонуємо нашим студентам наступного уже набору спеціальності філологія переклад поєднати польську і англійську мову, так? Вивчати польську мову і поглиблено англійську мову водночас. Почнемо з польської і англійської. Це дуже-дуже такий плюс. Якщо ви знаєте декілька мов, так як у нас, в мене викладачі працюють, можна сказати, від людей. Скільки людей не мають занять, більше грошей заробляє, скажімо так. Всі працюють за кошти і це. Тобто, виходить, якщо ти, якщо ти знаєш одну мову, більш важко загрузити викладача роботою. Якщо знаєш вже дві, три, там, або, от я ж теж багато рекомендую, підіть на курси, от якщо студенти, то є завжди, можна знайти час піти, закінчити курси логопеда. Тобто, це зараз, от скажімо, логопед зараз додатково мати, це дуже така потрібна професія, тому що, от як ми сталкуємо, вибачайте, тобто,
дуже багато діток приходить, що батьки цікавляться логопедом. Англійська теж дуже потрібна. Ну і польських викладачів. Так що я ще вважаю, що всі, що обрали польську мову, це дуже от зараз якраз це на тому рівні, що без роботи ви не будете. Психологія, я сам, то я дивлюсь багато роліків, їжджу на всякі семінари, спілкування. Знаю, в Хмельницькому проводять теж такі курси. Тобто, якщо от студенти мають вільний час, лишні курси ніколи не бувають. Лишні сертифікати теж ніколи не бувають. Я завжди на це звертаю увагу. Завжди. От, ну, як до мене людина приходить, і вона бачу її, що вона цікавилась, там, о, я ходила там на курси психології, чи спілкування, чи навіть тих самих холодного дзвінка є таке, що спочатку розмовляти по телефону. Це все в житті, ну, якби знадобиться. Також, ну, якщо будуть знати комп'ютер, от такого проводити заняття в інтернеті, от самі всі бачимо, що цей епідемія коронавірусу зараз всіх заставляє. Ми раніше, от нам не потрібно було, ми завжди проводили чипи з викладачем один на один заняття. Зараз от потрібно переходити вже на щось нове, треба думати. Вже на вересень будемо щось планувати, будемо входити в навчання. Треба щось змінювати в своєму все. Я б ще хотіла сказати, чи використовуєте ви такі вже наявні ресурси інтернету, скажімо, сайти, які пропонують вивчення англійської мови, вибачте, ну і польської надбільше все-таки цікавить, так? От ті матеріали, які надають польські викладачі, так, для того, щоб краще опанувати польську мову. Ну, я купляю підручники крок по кроку. Ми дотримуємося крок по кроку, тому що от, знаю, в нас багато учнів, навіть що вчились на, ну, йдуть в нас крок по кроку, потім їдуть в Польщу, поступають після 9 класу, і там практично в коледжі всі йдуть теж крок по кроку. Тобто вони вже ознайомлюються. Якщо, скажімо, нашим вони приїжджають з України, їм все одно буде важче. Це великий плюс, вони тут вже ознайомлені з тим підручником, і там знову хай навіть повторять його, і то це буде краще для них. Батьки приходили, були дуже задоволені, дякували. Ми так тримаємося, якби крок по кроку. Що можу ще запропонувати, щоб, ну, я не можу вам казати, що ви це будете чи як. Просто ігрова англійська. Є батьки, що хочуть з дітьми такого молодшого віку, хочуть забрати дітей до себе. Той же там отримав документи, мають забрати ігрова англійська, польська. От в нас дівчата, то в нас багато ігор є по-англійськи, по-польськи. Я ще не можу знайти таких. Тут дуже важко з таким матеріалом. З англійським простіше. Там всякі ігри, дітки, от іменно така... Заняття проводити не просто по підручнику, а от щоб ще якісь ігри мати, ще, ну, таке, дівчата то молодці, вони справляються, самі придумують, ми якісь ігри там використовуємо з англійської на польську, але ігрова іменно для менших діток, то дуже-дуже потрібно, тому що не, є, скажімо, 50% ті, що менше там 4 класу, перший клас, другий, третій, і до них треба зовсім інший підхід. Так що от іменно ігрові заняття то такі. Це оце корисно було. Зрозуміло. Володимир Олександрович, ще одне питання у мене до вас, таке ще питання чи пропозиція. От скажімо, чи не розглядаєте ви такий варіант співпраці з вашою школою, з вашою установою, якщо б наші студентки змогли опанувати методику дистанційного навчання ваших учнів? Може, ви залучали уже наших студентів для того, щоб забезпечувати певні заняття з вашими учнями, так? Це я звертаюся зараз і до наших студентів, чи готові вони опрацювати, освоїти таку дистанційну технологію навчання, ну і чи готові працедавці, ну, от таким чином співпрацювати з працівниками? Але зараз йде до того, що потрібно вчити всіх студентів працювати онлайн, тому що думаю, що все буде змінюватись в майбутньому і багато чого буде змінюватися, що це не було зайве. Ми тоді попросимо вас, оскільки ви тримаєте руку на пульсі, якщо раптом виникне така ситуація, що потрібно буде розробити дистанційний курс, потрібно буде заповнити його
ну, такими завданнями, вправами, щоб можна було їх використовувати в дистанційному навчанні, то я пропоную вам поставити нас до відома, і у нас є досвід взагалі вже в розробці таких курсів, ну, якщо не дистанційних, то змішаних. І я думаю, наші студенти з радістю до такого проєкту долучаться, і, може, це буде корисно і нам, і вам. Ну, так, звичайно. Раді, дякую за відповіді на питання. Дякую вам. Мене звуть Кравчук Марія, студентка 4-го курсу. Ми б хотіли ще задати таке запитання. Які існують програми вивчення мов, окрім підготовки до ЗНО чи загального курсу? Тобто, чи можна залежно від мети опанувати мови, вивчати, наприклад, тільки літературу чи ділову мову? Тобто, як у вашій школі? Якщо відповідати тільки по польській мові, так, то ми стараємося готувати на, ну, карту поляка саму мову, тому що більшість всі звертаються, якщо дорослі, то вони або нічого не знають, або ті, що хочуть готуватися на карту, ну, до виїзду. Є по сферах приходять, що от я їду тільки на роботу до там по будові. Їх потрібно тільки в напрямку будови. Вони, ну, ми підстраємося під кожного клієнта. Що вам можу порекомендувати, це якось знайти, поїхати до Польщі хоч би на декілька тижнів, поспілкуватися, а там ви вже самі будете при спілкуванні бачити, скажімо, там рівень зразу сам бачиш і сам себе оцінюєш, і ти вже собі вирішуєш, як правильно, на що звернути увагу. Ну, не знаю, старайтеся любі курси, все, що можна додатково, це проходьте, робіть, вчіться. Так. А яким чином ви здійснюєте, ну, перевірку наших знань? Ну, тобто, якщо я, наприклад, прийшла працевлаштовуватись в вашу школу, то, тобто, яким чином проходить ось ця от перевірка? Тобто, це як у формі діалогу, якби, чи Співбесіда. Так, ну і по підручниках там в нас йде, чи викладач там дивиться, вони там проходять, нічого такого, просто як в вигляді співбесіди. Зрозуміло, добре, дякую. Mm-hmm. І а ще питання, ви все ж таки надаєте перевагу працювати з молодими спеціалістами? Ну, в мовних школах, ну так, не в обіду сказано, що так. Тому що от дітки, як ми говоримо про дітей молодших, там, скажімо, перший клас, другий, третій, то як ми побачили, то вони більш відкритіше йдуть до молодих. Вони зразу прибігають, піймаються, там якісь ігри, бо діти з ними пограються всякі ігри, такі там, такі активні ігри, і діти зразу до них легше приходять, все, і ми якби так. Зараз запитує Аліна Старок, будь ласка. Так, я хотіла би запитати, ви приймаєте на роботу працівників, які закінчили бакалаврат, чи більше хоче магістратуру? Чи можна, наприклад, так само поєднувати навчання із роботою? Можна. Є дівчата, що поєднують, ну, в крайній случі, англійської мови. Ми надаємо, бо маю, що є, вони в нас працюють, і вони можуть і собі вчитися дистанційно. Тобто, можна поєднувати. Я, якщо знають мову і є вільні вакансії, якщо, наприклад, є підхід до дітей, то без проблем. А підручниками треба мати свої якісь матеріали для навчання, чи ви забезпечуєте? Я забезпечую повністю всім, хоч до маркерів, до підручників. Якщо навіть от в нас приходить якась людина і в нас чогось нема, тому що були так, що, скажімо, ну, на польську то все є, а на англійську приходили юристи, в них зовсім все інше. Я повністю всю програму від вчительських наборів до всіх-всіх зошитів, все по цьому напрямку, все купую зразу. Тому що, ну, для мене ім'я школи – це важливо. Якщо прийшли клієнти, я під їхній рівень. Так само моряки часто приходять, я повністю по морфлоту весь комплект купив. Ну, забезпечую всім. З цим нема проблем ніяких. Якщо навіть, я викладачам ще так кажу, якщо хтось щось знаходить,
таке, що я не знаю, ще ви в тому більш компетентні, ви мені кажете, я відразу це. Дуже хочу порадіти з того, що Володимир Олександрович має такий характер, швидкий на зміни, легкий на зміни, так? І це дуже гарний приклад і для наших студентів, і для нас, власне, теж ми бачимо, що не ми одні мусимо вчитися постійно, що це взагалі вимога сучасного життя, спосіб існування сучасного професіонала, якщо він хоче бути справжнім професіоналом. То дякуємо за такий гарний приклад, по-перше, Володимиру Олександровичу. А ще я хотіла б поставити таке питання. От якщо б ми звернулися до вас з проханням запросити до себе на практику декілька наших студентів з тим, щоб вони, справді, на власні очі пересвідчилися, як організовується робота у таких закладах, як працюють викладачі, чи можна було б з вами домовитися про таку співпрацю? Можна. Чому ж ні? Звичайно, можна. Так, може, хтось там захоче залишитися в майбутньому. Так, звичайно, можна. Тому що я тільки за, я не бачу ніяких проблем. І у вас, дякуємо, і у вас, як у директора, буде можливість вибрати кращих із тих, які до вас прийшли, так що також можливості для вас. Не треба шукати, а можна вибирати. Наталія Миколаївна Баландюк, випускниця магістратури, спеціальності слов'янські мови і літератури, переклад вручно перша польська Хмельницького національного університету, а сьогодні викладач мовної школи у Волочиську під керівництвом директора, який також сьогодні присутній, Володимира Олександровича. Наталія Миколаївна, будь ласка, скажіть нам, ви як людина, яка вже знає, скажімо так, нашу кухню зсередини, оскільки ви пройшли через навчання в магістратурі, шкода дуже, що ви така, ви дуже гарна студентка була, і маю на увазі, шкода, що ми вас знали лише під час навчання в магістратурі. Наталія Миколаївна, будь ласка, розкажіть нам про ваше навчання в стінах нашого університету, оскільки зараз Володимир Олександрович сказав з боку роботодавця, які б він риси і компетентності хотів бачити в наших випускниках і давав відповіді на запитання, можливо, студенти зараз думають, і можливо, ще запитання будуть, так що думайте чи записуйте собі їх, і ми ще продовжуємо цю розмову. А ви нам розкажіть, ось ви вивчали дисципліни, які у вас були на спеціальності. Скажіть, будь ласка, що ці дисципліни вам дали от в вашому професійному становленні? Чи, на ваш погляд, всі вони такі, які відповідають вашій спеціальності? Чи, можливо, вам чогось не вистачало би в цій освітній програмі? Ось зараз із боку такого вчителя практика ви бачите, що нам потрібно ще щось в цю освітню програму додати. Доброго дня усім ще раз. Хочу сказати, що перед тим, як прийти до вас на магістратуру, я вже мала Чернівецький національний університет, так, закінчила, і працювала в школі. І мені здавалося, що я наближаюсь до якогось такого професійного вигоряння до вступу в університет, Хмельницький національний. А коли я прийшла до вас, то я вам скажу, що освітня програма саме в університеті, вона ніби мене оживила. Знаєте, я хотіла розвиватися далі, хотіла дізнаватися чогось більше, і я бачила, що в мене є така можливість, що є куди рухатись, є багато чого я не знаю, і багато чого я хочу дізнатися. Саме в Хмельницькому національному університеті я скажу, що загорівся у мене такий вогник бажання розвитку саме. І часто було таке, що я повертаюся додому з сесії, я відкриваю щось додаткову літературу, її просто перечитую, і мені дуже цікаво було дізнатися багато нового. Можливо, для себе я навіть і не знала про такі дисципліни, які я відкрила з допомогою університету. Скажу, що було б чудово, звісно, чого мені не вистачало. Це якихось практичних більше уроків. Можливо, навіть це чудова ідея, щоб практиканти, студенти мали можливість саме пройти отаку свого роду практику при спілкуванні або з викладачем, або з носієм мови. Якась така зустріч, щоб це було практично, не тільки в вигляді сесії, конференції, такого, а саме практичних занять.
щоб була можливість поспілкуватися хоча б на розмовні теми, якісь вигляді ігор, занять, якось така, створити якусь обстановку. Але не припиняю розвитку. Жодного дня в мене немає такого, щоб я не займалась додатково з собою. Займаючись дитиною, я іноді бачу, що от тут я ще над собою попрацювала. Повертаюсь додому, знаходжу інформацію потрібну і сама тренуюсь, сама вправи перевіряю, взаємодію з своїми знайомими, з родичами з Польщі, які вже там 15 років. Вони мені допомагають, вони мене направляють і, тобто, не проходить часу, щоб не було цього розвитку. Намагаюсь не зупинятись, удосконалюватись весь час. Можемо сказати, і ви, напевно, підтверджуєте, що робота і спеціальність філолога, перекладача, учителя – це, напевно, навчання, все-таки навчання впродовж життя. Бо не можна отримати освіту і на цьому зупинитися. Освіта чи диплом дає шанс працевлаштуватися, показати себе керівнику своєму, так, максимум своїх можливостей того, чого вас навчили в університеті, але ми розуміємо, що це робота, яка спонукає до постійної праці над собою, до самовдосконалення, до пізнання нового, до підвищення кваліфікації. Особливо в сучасних умовах ми розуміємо, що вчитель, викладач не може залишатися позаду, так, учнів чи студентів, а, ну, це завжди так було, що вчитель повинен вчити, він повинен бути на крок попереду. Добре, дякую, Наталі Миколаївно. Будь ласка, запитання, в кого є до Наталі Миколаївни. Ще вибачаюсь, перебуваю. Ще дякую, що вас там ще, ну, не тільки викладачі, а й перекладачі. Нам це дуже корисно, так як було чесно, ніхто не робить нотаріально завірених перекладів. Ми підписали договір з, ну, з нотаріусом, ще займаємося перекладами, нотаріально завіряємо. Так, переклади теж, і нотаріально завіряємо теж переклади. Тобто нам це дуже корисно. Я давно шукав викладача, бо раніше були просто викладачі, не перекладачі. З цим мав трохи проблем. Зараз нормально. Дякуємо, дякуємо, Володимир Олександрович, за гарні сказані слова. Хочу втрутитися, це є відповідь, напевно, на питання Діани, оскільки перекладач таких документів, в першу чергу, стикається з діловою мовою, так що звертайте увагу, дівчатка, на те, що це, ну, така затребувана річ, знання ділової польської мови. Потрібно, тому що дуже багато перекладів робимо, дуже багато студентів вчиться в Польщі, і присилають документи, звіти на переклад, тому що батькам потрібно всякі довідки на, ну, субсидії, інстанції. То таких тут дуже багато довідок. Дякуємо, дякуємо. Справді, у кваліфікації ми, коли ми прописуємо бакалавр філології чи магістр філології, то окрім цього ми пишемо перекладач. І перекладач за тією спеціальністю чи за спеціалізацією, яку вони вивчають, яку вони здобувають. А здобувають на слов'янській мові літератури, переклад включно перша польська. Зрозуміло, що це перекладач із польської мови. Ну і оскільки сьогодні ми розуміємо, що затребуваний на ринку праці і вчитель польської мови, тому ми у наших освітніх програмах і в навчальних планах у нас введені методичні дисципліни. Це методика викладання іноземної мови, методика викладання польської мови, польської літератури, методологія та організація наукових досліджень, ну і такі інші. І проходження педагогічної практики, це дає все нам можливість прописати кваліфікацію ще і вчителя польської мови. Це якщо на спеціальності філологія. Ну, а якщо говорити про окрему спеціальність середнього освіти, польська мова і література, то там конкретно спеціальність вчителя польської мови і літератури та української мови і літератури. Це також є важливим. А що стосується перекладу, то в нас на кафедрі більше перекладознавчими дисциплінами займається доцент кафедри Ірина Сергіївна Сашко. І вона теж, Ірина Сергіївна, мене чує зараз? Чую вас, чую. Чує. Що ви, Ірина Сергіївна, можете сказати про у відповіді Володимира Олександровича про переклад текстів і про
нотаріальне завірення текстів і так далі. Ну що можу сказати, що це дуже хороша професія. І якщо її виконувати сумлінно і грамотно, то вона також і високо оплачується, навіть часом дуже високо оплачується. Ну ви скажіть, що ви як перекладач, так, тобто як філолог, як магістр філології польської, як кандидат наук, як викладач перекладнознавчих дисциплін, маєте ще, що ви маєте? Я маю кваліфікації фахового перекладача. Ось, так. Ну, тобто це людина, яка може нотаріально там завіряти певні документи, тобто людина, яка може працювати в нотаріальних конторах, здійснювати переклад з однієї мови на іншу. Це також дає професія перекладача. Якщо ви знаєте, я тлумач пришенглиш. За кордоном це перекладач, який одночасно має печатку, яка є, якою завіряє переклад у якості нотаріуса. Тому мій переклад вже не треба нести до нотаріуса, його сама перекладаю і сама завіряю. Угу. Бачите, яка перевага. Ну, Ірина Сергіївна сказала, що це гарно оплачується. Ми не знаємо, але ми вже всі почули. Гарно оплачується, бо, наприклад, якщо довідки перекладати з української на польську, то там ще нюанси йдуть, що тут вони завіряються, а в Польщі ще раз потрібно завірятися. Я просто не знаю, Я тим, хто завіряє ще раз. Так, дякую. Будь ласка, ще можливо запитання в когось є? Я думаю, Нелі Володимирівна, усі почули багато питань, багато відповідей. І, власне, дякуємо Володимиру Олександровичу за те, що отримали таке досить чітке різнопланове уявлення про те, що собою являє мовна школа, як нею керувати, як там працювати. І думаю, у кожного з нас вже сформувалися свої уявлення про те, як ми маємо і готувати наших студентів до того, щоб вони могли працювати в тому числі і в такій сфері. І я думаю, що у студентів теж сформувалися якісь уже такі зацікавлення щодо підготовки до роботи у таких структурах. Школа Волочиська відома, вона давно функціонує, і Володимир Олександрович досить такий активний і впевнений у собі менеджер. Я думаю, що це дуже гарний приклад, до якого варто придивитися. Приклади успіху – це завжди те, на що треба дивитися особливо уважно. І такі приклади переймати, набиратися досвіду. Я думаю, якщо ми розвинемо таку співпрацю в плані організації практики для наших студентів, це буде дуже корисно. Так що, дівчатка, я до студентів звертаюся, і хлопці, якщо є у нас сьогодні, їх трошки менше в нас, надихайтеся, звертайтеся до тих питань, до яких вас звертав Володимир Олександрович. Особливо мені імпонує от така дуже впевнена розмова про те, що потрібно якомога більше щораз набувати нових знань. Під таким модним терміном скористаюся, як неформальна освіта, бачите, ми намагаємося йти якось в ногу чи наближатися до того, щоб йти в ногу із запитами сучасними, так, щодо викладання у вищому навчальному закладі. Але неформальна освіта – це наше і сьогоднішнє, і наше майбутнє. Тут, я думаю, може в когось якісь ідеї будуть нові, от подивимося, як то після карантину, як далі буде, так що все буде змінюватися і може щось когось нове появиться, то завжди нові ідеї, якби це хороша ідея, це плюс дуже великий. Будь ласка. Будь ласка, пробачте, бо я думала, що ви завершили. Я ще маю до вас таке запитання, бо інтердисциплінарність – це важливо. Для мене дуже важливо, звичайно, всі перекладознавчі дисципліни, бо я за це найбільше відповідаю. Але хотіла вас запитати так з цікавості. А з яких мов чи на які мови найбільше ви отримуєте замовлень на переклад? Польська. Польська найбільше. Англійська дуже... Англійська, скажімо, якщо взяти з 100 перекладів, то буде 90 польських. Угу. Італійська,
скажімо, італійська 5%, може так, візьмемо, англійська процентів 15%, а остання все буде польська. Тобто, перш за все, ділове мовлення і документи юридичні, так? Так, юридичні документи, заповнення документів різних, от як правильно заповнювати документи, це дуже-дуже важливо. Дуже дякую за відповідь, особливо, яку почули мої студенти. Щиро дякую. Дякую. Також я щиро дякую і нашим студентам, і нашим викладачам, які взяли участь, і Володимиру Олександровичу, Наталі Миколаївні, так само, як представникам роботодавців. Але ми ще нашу зустріч не завершимо. Я хочу продемонструвати екран і показати вам наш сайт. Я хочу попросити вас після завершення, не зараз, а після завершення нашої зустрічі і Володимира Олександровича з Наталією Миколаївною, і наших студентів, попрошу зайти ось сайт Хмельницького національного університету. Ви його бачите. Коли ми натискаємо на наш університет, ми бачимо факультети, заходимо на факультети. Тут у нас є перелік, у нас кафедра слов'янської філології ось. Відкривається. Ось такий вигляд має сторінка нашої кафедри. Якщо ви хочете познайомитися з бучем і з фото, інформація про для абітурієнта, про наших випускників. Ось наші випускники і де вони працюють, ким працюють у різних закладах і освіти, і в міжнародних установах, і в бюро перекладів кругом. І є люди, які створюють власні школи. Це я просто хотіла вам показати, що є ось такий сайт, і тут про діяльність кафедри, про випускників, склад кафедри, новини кафедри. Ось ми тут постійно оновлюємо інформацію. Все, що на кафедрі відбувається, цікаво, ви можете сюди заходити і дивитися, і читати. Але я вас запрошую тут, крім студентських відгуків, які студенти наші можуть залишити, зайти, в нас ось така рубрика є, де навчальні плани та освітні програми. Я прошу вас сюди зайти, і студентів, і Володимира Олександровича з Наталією Олександрівною. Тут розміщені всі наші освітні програми, які є на нашій кафедрі, на нашій спеціальності. І є ось така рубрика, яка називається «Обговорення освітніх програм». Тут декілька запитань, на які ви можете відповісти, і відправити, це така Google-форма, дати відповідь на це запитання відповідно до освітніх програм і відправити. Ми будемо дуже вдячні за ваш відгук, який ви залишите на нашій освітній програмі. Зрештою, це стосується того, про що ми сьогодні з вами говорили. Я ще раз хотіла би наголосити на тих спеціальностях, які є на нашій кафедрі. Я так думаю, можливо, для наших вступників це цікаво. На нашій кафедрі існують декілька освітніх програм. Перша освітня програма – це філологія слов'янської мови та літератури, переклад включно. Перша польська мова. У нас відкрита бакалаврат і магістратура з цієї спеціальності. Зрештою, це ось ця спеціальність, яку закінчила Наталя Миколаївна. І денна і заочна форма навчання. Я вже не буду далі розказувати про сферу діяльності, оскільки ми сьогодні з вами про це поговорили. Ще одну освітню програму ми з вами відкриваємо, і дуже важливо, що те, що ми сьогодні почули от від Володимира Олександровича, як від потенційного роботодавця, так, про те, що дуже актуально сьогодні поєднувати одну мову з іншою мовою. Так, наша кафедра слов'янської філології спеціалізується на польській мові, як основній мові, першій мові, але ми бачимо такі потреби наших потенційних абітурієнтів, які запитували, а чи у вас є до польської мови ще й англійська мова? От якби у вас була така спеціальність, ми б залюбки на неї вступали. І ось на такі потреби наших потенційних абітурієнтів, і ви сьогодні, Володимир Олександрович, підтвердили теж про те, що дуже було б добре, якби було ось поєднання таких двох мов. І навіть те, що ви говорите, що перекладати багато потрібно, і з чого перекладати. Як ви сказали, найбільше це польська мова, яка в вашу мовну школу приходить для перекладу, але і так само ми розуміємо, що англійська мова – це мова, яка сьогодні іноземна, її потрібно знати всім, і тому ми відкриваємо нову освітню програму «Польська мова – література, друга мова – англійська». І ще одна освітня програма – це середня освіта мови і літератури, польська і українська. Це вже спеціальність не перекладача, а спеціальність безпосередньо вчителя, педагогічна освіта, вчителя польської мови і літератури і вчителя української мови і літератури. Ми знаємо те, що сьогодні дуже важливо, особливо в нашому регіоні, мати кваліфікацію вчителя польської мови, бо розуміємо на власному прикладі, що дуже багато вчителів звертаються до нас, ось ті, які в школах вже працюють, які читають польську мову, познають польську мову і мають педагогічну освіту, але не мають спеціальної освіти педагогічної, я маю на увазі, вчителя польської мови. І ось
Саме таким людям ми пропонуємо вступ на бакалаврат, на середню освіту, щоб здобути кваліфікацію вчителя польської мови і літератури із додатковою кваліфікацією вчителя української мови і літератури. Я думаю, що така спеціальність завжди пригодиться в будь-якому навчальному закладі, бути вчителем української мови і літератури і іноземної польської мови. Ну, так, у двох словах, чим ми можемо похвалитися на нашій кафедрі, в нашому університеті, Наталя Миколаївна може підтвердити, як випускниця, що в нас є Українсько-Польський центр європейської інтеграції при нашому університеті. Це справді наша гордість, це ми справді можемо цим похвалитися, бо не кругом це є, а це ось такий осередок, де яким опікується Юлія Іванівна Сірко. Всі заняття з польської мови у нас безпосередньо відбуваються в Українсько-Польському центрі. І всі лабораторії наші оснащені відповідно сучасним матеріально-технічним, мають сучасне матеріально-технічне забезпечення. Ми постійно щороку пишемо заявки на отримання грантів міжнародних. Ці гранти виграємо, і ми маємо можливість реалізовувати міжнародні проекти. І в нас кафедра існує з 2013 року, спеціальність з 2012 року. Але за цих, скажімо, 7 років реалізовано було 7 міжнародних проєктів. Це дає можливість нашим студентам, звісно, перебувати у Польщі на безкоштовних практиках міжнародних. Ну, тут ми бачимо, що вони були у нас і в Кельці, і в Любліні, і в Кракові, в Катовіці, в Варшаві і так далі. І це відбувається щорічно. Ну, і, звісно, оскільки ми випускаємо в перспективі вчителів, то наші студенти перебувають на педагогічних практиках у закладах загальної середньої освіти. Ну, наші студенти також мають дуже активну таку ще й наукову діяльність. Щорічно в нас Наталія Миколаївна Торчинська відповідає за наукову роботу на кафедрі. І щорічно ми проводимо студентські наукові конференції, а будь-який студент – це все-таки вже це вищий рівень, ніж учень. І я завжди кажу, що будь-який студент має вміти писати статті, особливо це важливо для філолога. І наші студенти публікують у збірниках наукових праць. Ми можемо похвалитися всеукраїнськими олімпіадами, які проводяться щорічно в нас на базі нашого університету. Щорічно ми їх проводимо з 13-го року, оскільки саме Хмельницький національний університет є базою вивчення полоністики в нашому регіоні. Це і Олімпіада з історії Польщі, це і всеукраїнський диктант з польської мови, який щороку збирає понад 300 учасників в стінах нашого університету, від маленького до старенького. Так, і ось, до речі, я хочу похвалитися, наш студент Іван Гайдов, це наш першокурсник під керівництвом Юлії Іванівни Сіркової, здобув перемогу, нагороду на цьогорічному конкурсі із міжнародного диктанту з польської мови. Ну і студенти, звісно, беруть участь в різноманітних заходах відповідно до сфери своїх зацікавлень, але на що хотіла би звернути увагу – на академічну мобільність студентів. Ми маємо можливість за допомогою програми NAVO, це програма, яка дозволяє навчатися нашим студентам, які навчаються в нас на полоністиці, ще і в якомусь партнерському вузі у Польщі. І цього року у нас 8 студентів, от присутні студенти зараз теж на цій зустрічі, які навчаються в нас і навчаються півроку або рік, залежно від того, яку програму вони виграли, яку їм затвердили, вони навчаються в Польщі. Звісно, що на паралельній спеціальності. Звісно, що ми самі розуміємо, що означає для філолога жити в країні мову, якої... Так, ще їх забезпечують повністю стипендію. Тобто це не за власні кошти вони їдуть, а вони повністю забезпечені. Ну і напевно, що якщо б наші вступники питалися, чи потрібно знати польську мову при вступі до нашого університету, то ми такої вимоги не ставимо. І ми кажемо, що може вступати із, без знання польської мови. Чому? Тому що ми зразу є діти, які вступають зі знанням польської мови, які без знань. Ми їх зразу ділимо на дві групи, де одних одне навчання, де інших інше. Але це тільки перший рік триває, на другий рік вже ті доганяють інших, і вони повністю навчаються. Ну, але з цією метою в нас, щоб в університеті широко проводяться курси з вивчення польської мови, для того, щоб могли краще опанувати польську мову і мову спеціальності, на потрібно навчаються ті студенти, які вступили без знань польської мови першопочатково. Ось така наша кафедра, яка забезпечує навчання на навчання спеціальності, які я вам представила. Пишаюся усіма викладачами, які є на нашій кафедрі. У всіх є дуже великі здобутки, переваги над іншими, кожна займається якоюсь сферою окремо, я не буду зараз вже аналізувати, тому що в нас вже час закінчується. Ще раз кажу, пишаємося кожним,
Але найбільше із останніх, так, Юлія Іванівна Серкова сьогодні вже звучала декілька разів, перемогла минулого року на конкурсі з полоністики, конкурс «Вчитель року», це міжнародний конкурс був. Ще раз кажу, всі, хто хоче вступати і бути перекладачем, чи вчителем польської мови літератури та української мови літератури, запрошуємо до нас на спеціальності. Це я трошечки так вам розказала про інше, просто познайомити її зі спеціальностями нашої кафедри і з тими програмами, які є, це також в рамках завершення нашої зустрічі. Я безмежно і щира рада усім нашій зустрічі. Дуже, дуже дякую Володимиру Олександровичу за те, що погодився взяти участь і розказати трохи нашим студентам, на що потрібно звертати увагу при навчанні, щоб ви потім захотіли їх взяти до себе на роботу. Дякую Наталі Миколаївні, так само, як нашій випускниці і вашій працівниці, яка також розказала, що професія філолога – це і професія вчителя – це навчання упродовж всього життя. Дякую всім нашим студентам, які взяли участь і ставили запитання нашим учасникам. І, будь ласка, якщо ще є якісь запитання чи якісь слова, бо в нас через хвилинку закінчується наша зустріч, то, будь ласка.